І так, пункт 2.4. Альтернативні системи координат. Ну, по суті, що таке система координат? Система координат – це апарат, який дозволяє алгебризувати геометрію. Да? Ну, це засіб, який дозволяє алгебризувати геометрію. Тобто, якійсь точці простору писати відповідність, якийсь набір чисел. Правильно? Ну, так от, виявляється, ну і це, очевидь, очікувано, що афінна система координат – це не єдиний спосіб, який дозволяє кожній точці простору писати відповідність, якусь там трійку чисел. Да? Наш можна використовувати багато інших систем координат. І от почнемо з найважливішої на площині. Це так звана полярна система координат. На площині це полярна система координат. Вона так і скорочується до ПСК. Полярна система координат. ПСК. Полярна система координат. Вона задається точкою О і променем П. Точка О називається полюсом, а промінь П – полярною вістю. Точка О називається променем, а промінь П – полярною вістю. Тоді на площині ви берете довільну точку М, можна провести радіус вектор ОМ. Значить, цей радіус вектор має довжину R і утворює з полярною вістю кут фі. Значить, тоді в кожній точці можна написати відповідність пару чисел R і фі. Правильно? І таким чином, якщо у вас є пара чисел R, то ви точку визначаєте. Значить, які тут є варіанти, які тут є особливості? Перше, якщо точка R збігається з полюсом, так, тобто радіус дорівнює тоді чому? Нулю. То оцей кут фі, який називається азимутом, він не визначений. Тобто для початку координат, для полюса кут фі не визначено. Тепер далі. Зрозуміло, що якщо ви додасте до числа фі число кратне 2π, то ви отримаєте ту ж саму точку R. Так? Тобто за координатами точку ви визначаєте однозначно, але за точкою координати ви визначаєте неоднозначно. Значить, ну є різні способи запобігання, наприклад, які взяти і обмежити фі. Ну, до речі, обмеження на R яке? Обмеження на R покладають, що воно більше рівне за 0, так? А на фі покладають обмеження, що воно, наприклад, лежить в межах від 0 включаючи до 2π не включаючи. Або, ну, наприклад, фі від 0 включаючи до 2π не включаючи. Або можна як зробити? Фі належить, наприклад, від мінус пі не включаючи до пі включаючи. Ну, якісь такі от варіанти, да? Для того, щоб уникнути цієї неоднозначності. Інколи буває зручно зробити навпаки. А саме розширити оцю неоднозначність. І вважати, наприклад, що радіус має бути не лише невід'ємним, а навіть він може бути і від'ємним. Да? Тоді, наприклад, точка М буде мати також які координати в полярній системі координат? Мінус R, фі плюс фі. Да? От координати мінус R, фі плюс фі задає ту ж саму точку М. Ну от, такі міркування. Так, все зрозуміло? Зрозуміло. Тепер
кожною полярною системою координат можна пов'язати прямокутну декартову систему координат. Вона будується яким чином? Вісь абсис збігається напрямок з полярною вісю, вісь ординат у вас ортогональна, да? До полярної вісі саме ось у такому контексті. Да? Значить, тоді точка М, якщо ви берете точку М, вона має тут R, тут у вас P, тут у вас будуть координати, які X і Y в декартовій системі координат. Значить, з кожного ПДСК на площині можна зв'язати відповідну полярну ПСК, і з кожного ПСК можна зв'язати відповідну ПДСК. Тут верно однозначна відповідність. Так от, легко і просто встановити зв'язок. Якщо у нас є полярна система координат, то які ж будуть декартові координати? Це, вочевидь, х дорівнює r косінус фі, y дорівнює r сінус фі. Ну і можна ось так. Да? Тобто, якщо ми маємо полярні координати, то у відповідній ПДСК координати будуть х, y шукатися за таким співвідношенням. Ну і навпаки, якщо у нас є ПДСК, то полярні шукаються з яких співвідношень? R радіус шукається з очевидного, і корінь квадратний з x квадратний з y квадрат, так? А кут фі визначається з співвідношень, що косінус фі дорівнює х поділити на корінь квадратний з x квадрат плюс y квадрат, а синус фі дорівнює y поділити на корінь квадратний з x квадрат плюс y квадрат. Ну і от для тих, хто в школі задавався питанням, навіщо мені тригонометрія, це якраз, мабуть, той випадок, коли вона вам знадобиться. Тобто, знаючи синус і косинус кута, ви маєте визначити, вміти визначити сам кут. Тепер далі. Значить, полярна система координат виявляється от корисною для такої справи, як знайти взаємозв'язок між двома ПДСК, одна з яких отримана з іншої шляхом повороту на певний кут. Так? Значить, давайте я, можливо, зроблю. Так, я хочу, щоб тут мені було видно. Дівчатки, мальчики, це всім зрозуміло, можна видати, так? Да? Я просто, мені треба, щоб було. Я просто ось тут підітру оцей кут фі. Так, оце я витираю. Може, і не треба було витирати, але... Наше, дивіться, що у нас є? У нас є прямокутна декартова система координат OXY. Я хочу її повернути на кут альфа. От я її повертаю. На кут альфа. А що це у мене стало вісь х-штрих. І ось тут у мене стало вісь Y-штрих. Тут у мене стало вісь Y-штрих і Y-штрих. І оце я повернув на кут альфа. Таким чином я отримав ось таку ПДСК О, Х-штрих, Y-штрих.
Значить, точка М в першій ПДСК має координати X і Y, а в другій ПДСК вона буде мати які координати? X'', Y'. Ну, це зрозуміло, очевидно, так? Да? І тепер, нехай, точка М, давайте ми, можливо, зробимо якусь таку табличку. О, X, Y, повернули на пункт альфа, настала ось X'', Y'. Точка М, ці мали координати X, Y. В цій системі координат вона має координати X', Y'. Тепер дивіться, ми що можемо зробити? Давайте ось цей кут позначимо через фі. От кут між ОМ і X', так? Тоді в полярній системі координат, пов'язаній з системою OX', Y', точка М буде мати які координати? R і фі, правильно? В полярній системі координат, пов'язані з системою OX', Y', вона буде мати координати R і фі, так? А точка M в полярній системі координат, пов'язані з системою OX', тобто з нештрихованою системою, буде якою? R, фі плюс альфа. Правильно? О, так, мабуть, виходить красиво. Все зрозуміло. Я навіть ось тут можу все витерти, щоб був досконалий. От у нас таке відбувається. А тепер давайте дивитися. Тоді, як мені перейти, якщо я знаю координати в полярній системі координат, яка відповідає OX'ю, як мені знайти самі координати X'ю? X нарівнює чому? R на косінус чого? Фі плюс альфа, а Y дорівнює R помножити на синус фі плюс альфа. Правильно? Ось такі координати у мене. А тепер за формулами тригонометрії це дорівнює чому? R на косінус фі і на косінус альфа мінус R на синус фі і на синус альфа. Правильно? Тут у вас буде дорівнювати чому? R синус фі на косінус альфа. Так, чи може давати навпаки? Давайте навпаки. Щас я прошу побачення. Давайте тут зробимо так. Косінус фі на синус альфа плюс r синус фі на косінус альфа. Різниці виправі нема, але я, щоб не міняти доданки місцями, я от одразу запишу ось так. Бо потім все одно доведеться міняти місцями. Дорівнює. Дорівнює, і я ось тут продовжу. Дорівнює, дорівнює. А тепер дивіться. Що таке r на косінус фі? А r на косінус фі – це координата точки M, де? В штрихованій системі. Да, наш це буде скільки? X' на косінус альфа мінус R на синус фі. Це буде що таке? Y' на синус альфа. І так само ось тут у вас буде це X' на синус альфа плюс Y' на косінус альфа. Так?
Тобто дивіться, що ми отримали? Ну якщо писати назад, то тут у вас буде x і y. Да? Тобто ви знайшли взаємозв'язок між координатами точки M ПДСК у x-y і ПДСК у x-y. Ваші в якості легкої вправи виведете формулу, яка пов'язує зв'язок навпаки. Тобто x-y через x-y. Це легка вправа, відповідь в електронному конспекті є. Тепер, далі, які є ще узагальнення? Це ми все розглядали на площині, так? Тепер, узагальнення полярної системи координат на площині для простору. Узагальнення дає вам дві системи координат, так звану циліндричну і так звану сферичну систему координат. Значить, схематично це можна зобразити таким чином. Значить, ось у вас є площина. На цій площині є точка О, полюс, і вибрана полярна вісь. Давайте, хай це буде П. Полярна вісь П. Тепер далі. З точки О, з полюсу, проведена вісь Y. Далі беремо довільну точку М, проводимо радіус вектор ОМ, який має довжину М. Тепер ми можемо що зробити? Знайти проекцію точки М на оцю площину в І. Нехай це буде площина І, да? Значить, знайти проекцію, це буде точка М'. Тоді довжина вектора ОМ' можна позначити через ро. Можна позначити через ро. Значить, далі у вас що? Кут оцей вам дасть фі, оцей кут фі, і оцей кут у вас буде нехай зета. Як О, тільки з кулястою лінією посередині, Z. А, ну і от можна що ще зробити? Оцю позначити, наприклад, через H. Це буде ось вона, да? Ось ця відстань, це буде H. Тоді, в циліндричній системі координат. Так. Циліндрична система координат. Точка М буде мати координати ρ, фі і H. В циліндричній системі координат точка М буде мати координати ρ, φ і H. А в сферичній системі координат точка М буде мати координати R, φ і Z. Ну, всі формули виводяться легко і просто. Я їх залишаю для легкої вправи. І остання альтернативна система координат, яку ми з вами розглянемо, це так звана барицентрична система координат. Барицентрична система координат. Барицентрична система координат. Барицентрична система координат.
Вона, ця система, задається, використовуючи властивості 13 центру мас матеріальної системи точок. А саме, ну, для вас, як для фізиків, просто важливо, щоб ви розуміли, що воно відбувається. От якщо у вас є пряма, ви фіксуєте дві базисні точки. Точку М1 і точку М2 на цій прямі. А тепер починаєте розміщати в цих точках М1 і М2 маси. М1 і М2. Тоді співвідношення цих мас визначають єдину точку, яка буде центром мас цих двох точок. Да? Значить, якщо маси однакові, М1 дорівнює М2, то центр мас знаходиться де? Посередині. Да? Якщо, наприклад, М2 2 кг, М1 1 кг, то де у вас буде центр мас? Ось тут. Правильно? Тобто ідея полягає в чому? Що змінюючи маси в цих базисних точках, ви однозначно можете визначити центр мас. Ну, що тут яке, скажімо так, є особливість, нюанс? В чому полягає? В тому, що якщо ви берете маси додатні, то ви визначаєте, точка лежить саме на відрізку М1, М2. Якщо вам треба вийти за межі цього відрізка, то маси треба брати які? Від'ємні. Да? Маси треба брати від'ємні. Але сума мас має бути саме додатня. Для того, щоб ми могли поділити на, от за тією формулою з пункту 13, щоб ми могли поділити на додатнє число. Ну, точніше, на число відмінне від нуля. Для площини скільки треба брати базисних точок? 3 базисні точки. Для простору треба брати 4 базисні точки. Ідея зрозуміла. Значить, хто забажає більш детально ознайомитися з оцією барицентричною системою координат, є гарна книжка, бібліотечка «Квант», автор Болтянський, називається, здається, «Геометрія мас». Там відкриваєте, там багато чого можна робити, от, використовуючи саме барицентричну систему координат. Можна автора? Болтянський.